Земля у військовому містечку Сум у власності Міноборони. І передавати у власність її нікому дозвіл не давали. Таку інформацію виклали у відповіді на наш запит у міністерстві. Як зазначено у листі, загалом за цією адресою обліковується майже 57 гектарів землі, що належить військовим. Вона не має кадастрового номеру. Документ, який підтверджує право власності Міноборони на територію, датується 1976 роком. Нагадаю, наразі там, неподалік апеляційного суду, будують житло. Цю історію ми розказували у п'ятницю, 10 листопада. А саме як орендар викупив комунальне майно за 400 гривень за квадратний метр, аби будувати там двоповерхові котеджі, ціна на які в Сумах складає близько 10 тисяч гривень за квадратний метр. Тоді ми зазначили, що у 2015 році один гектар землі Сумська міська рада передала у постійне користування забудовнику. Маємо зробити уточнення у рішенні, на яке ми посилались, мова йде про передачу землі у постійне користування не підприємству, а управлінню майна міської ради. Нині, за іншим рішенням сесії міськради, від 21 червня цього року на Герасима Кондратєва, 165, збираються рахувати всю землю військового містечка та окреслювати її кордони. Всі земельні ділянки разом з об'єктами нерухомого майна були передані близько 10 років тому до комунальної власності територіальної громади міста Суми. Ми робимо інвентаризацію земель, є рішення відповідно Сумської міської ради для того, щоб визначити межі і розміри земельних ділянок з конфігураціями під саме тими об'єктами, які знаходяться в комунальній власності. Робота ще триває, тому, мабуть, на наступний вже рік буде зроблена остаточна інвентаризація.